Та, це Андрій Дрозда. Сьогодні Ми з вами оглядаємо карту бойових дій. Ситуацію на полі бою станом на 16 жовтня. Отже, збройні сили України насипають росіянам як на Курщині, так уже і у Білгородській області. Там теж тривають бої. Сьогодні їх оглянемо. Окрім того, підрозділи ГУР заявляють про знищення майже полку окупантів на півночі Харківщини. І цей район бойових дій будемо сьогодні аналізувати. Також з'явилася заява від російського міністерства війни про окупацію Невського, як розвивається ситуація там на Слобожанщині. Теж приділимо сьогодні увагу, як і Курахівському напрямку, де ворог точно просунувся в районі Острівського, що загрожує Кураховому Селидовому. Про це далі поговоримо детальніше. Ну і подивимось на кадри того, як наші атакамси накрили полігони з росіянами. У Запорізькій області коротко обговоримо і план перемоги, який український президент Зеленський представив сьогодні у українському парламенті. Для початку, власне кажучи, нагадую про важливість вподобайок під відео інших реакцій, коментарів, підписок на канал, все це вітається і за все це окремо. Дякую кожному нашому глядачеві. То не забуваю писати коментарі, ставити лайки і підписку на канал теж уже оформив. І власне почнемо сьогоднішній наш огляд із новин про північну Корею і залучення військ північної Кореї до боїв на українських фронтах. Ви вчора активно писали в коментарях про те, що виявляється північні Кореї громадяни КНДР вже беруть участь в боях, десь на Донеччині, в Курській області. Все це не зовсім так, але чутки їх стає більше і більше. і От е, наші джерела у головному управлінні лінії розвідки в українській і воєнній розвідці повідомляють, що на базі 11-ї окремої десантно-штурмової бригади окупаційної армії РФ формується особливий буряцький батальйон, укомплектований він при тому громадянами Північної Кореї. От можемо, поки я розповідаю цю новину, помилуватися на Красиве фото Кім Чен Іна із ну, красиве в лапках, звичайно, із власне північно-корейськими якимись спецпризначенцями надто добре вони екіпіровані. Загалом корейська армія, північнокорейська армія, звичайно, має трохи інший вигляд. Це якась еліта, зібрана для парадного фото навколо диктатора Кім Чен Іна. Отже, у нашому в головному управлінні розвідки, в нашій розвідці, повідомляють, що орієнтовна кількість особового складу цього батальйону псевдобуряцького, так який насправді є північнокорейським, складає близько трьох тисяч осіб, і наразі їх там забезпечують озброєнням, боєприпасами, готують до проведення бойових дій, до виконання бойових завдань. Ймовірно, поблизу суджі і курська, але це припущення нашої розвідки. Це ж ніяк не констатація факту. Або не цитування якихось секретних документів. Е, при тому, що цікаво, 18 північних корейців вже встигли втекти із такого полігону, з позицій, з бази, де їх там готували, на кордоні Брянської і Курської областей. Це сталося за 7 кілометрів від державного кордону з Україною, тобто там межа Брянської і Курської області. а... Південніше, відповідно, Україна і за словами от наших джерел знову ж таки у розвідці мотиви цієї втечі поки не встановлені. Але російські військові намагаються приховати інформацію від вищого командування про те, що велика група значить, цих корейців втекла. Чого вони втекли, в яких, з яких обставин складно сказати? Відразу ж напрошується жарт, що побачили ці голодні корейці, якусь граю бродячих псів і кинулися їх наздоганяти, не знаю, якимись там лісами Брянщини чи то Курщини, аби принаймні хоча б раз в житті добре пообідати. Але попри такі, значить, несерйозні пояснення, складно собі уявити, як доволі велика група людей, 18 осіб, не місцевої зовнішності, які не знають мови, тривалий час можуть десь там переховуватися у районах Курщини, Брянщини. Тощо, і як їх досі не знайшли, це велике питання. На що вони, зрештою, сподівалися, втікаючи от із цього військового табору, теж питання без відповіді, тому що ну, фактично у них шансів там на виживання і е, якусь успішну втечу немає. Абсолютно. Е, попри це, такі повідомлення от від наших спецслужб з'являються, крім того. З'явилися дані про те, що окремо якісь групи корейців північних знову ж таки додаю, не втомлюючись, проходять навчання на полігонах у Хабаровську, Благовіщенську, Усурійську, Владивостоку, тобто на далекому сході, недалеко від самої території Північної Кореї. В це можна якось легше повірити, але наразі, поки підтверджених перекидань великого масиву військ на фронти, залучення власне північно-корейських солдатів до виконання бойових завдань до боїв. Ми не спостерігаємо. Був лише такий інцидент, коли група офіцерів північнокорейських потрапила під роздачу під обстріл українських військ, там чи то Хаймарс, чи щось інше високоточне накрило командний пункт під Донецьком, чи то Полігон, де перебували, зокрема, і північнокорейські гості, і всім їм настав кірдик. Таке було, але це такий поодинокий випадок. Тому пильно стежимо далі. Наразі, поки ситуація туманна, дуже багато спекуляцій, припущень, гіпотез. Напевно сказати, що домовилися що не доволі з Путіним Кімчанин про залучення там дивізій, там чи полків північнокорейських у боях. Поки що ніхто цього достеменно сказати не може. Західні розвідки кажуть, в них таких даних немає. Тим часом на Курщині продовжуються бої без залучення, поки що. Північних корейців, і ми не будемо сьогодні аналізувати ситуацію по Курщині, бо вона залишається загалом сталою і нам ну, до якоїсь міри зрозумілою, так це бої в районі Любимівки, Новоіванівки, це бої в прикордонних районах, в районі того ж веселого, Глушківський район, де та інша сторона пробують ситуацію схилити на свій бік. Хто пропустив наші минулі огляди? Дуже рекомендую. Вчорашній, позавчорашній огляд. Подивиться, ми там про Курщину говоримо більше. А сьогодні ж лише скажу, що у нас є свіжі відео від 61-ї бригади боїв у районі села Уланок. це село теж прикордонне суджанського району. І росіяни спочатку опублікували свою версію подій, що там відбувалося. Це було таке обрізане відео, як їхня. Бронеколона там успішно цими полями курщини ще не превперед, значить, успіхи здобуває, просувається, але не показали, як цю колону знищували наші військові. 61-ї бригади, і просто е, цих десантників російських, а це швидше за все, 810-та бригада, е, десантно-штурмова російська, просто розкромсали. там наша артилерія, 61-ша бригада, і артилерійські підрозділи може навіть були задіяні підрозділи, де мій батько служить у 47-й бригаді, треба його перепитати якось при нагоді. Але от, власне, там біля населеного пункту уланок було знищено цю бронеколону і російську піхоту, яка намагалася по посадках там сховатися. Ми частину відео демонструємо, а частину можете повну, тобто версію подивитися на. Телеграм-каналі 61-ї бригади, ну бо там просто росіяни валяються полями і лісопосадками, а ми їх показувати на Ютубі не можемо. От така от історія. Населений пункт уланок. От зараз чи уланок перепрошую, якщо наголос неправильно поставив, це район тих же борок, де тривали бойові дії активні. Росіяни тут рухалися от якраз із сходу на захід в район. Плєхово, в район Гуєво, намагались туди в районі ріки Псел розвинути свої наступальні дії, але при цьому, бачимо, понесли втрати от від наших військових. Ну а далі рухаємося до півночі Харківської області, і відповідно до півдня. Білгородської області, де у нас відбулися цікаві події, зокрема в районі населеного пункту е, Журавльовка, але про це, от е, трошки згодом е, скажемо. Е, кілька слів детальніше. Наразі, власне, з цього району ведення бойових дій є у нас. це, зокрема, поруч от Журавлівка. У нас тут зараз ми про неї поговоримо. Це село. Уже на території Білгородської області, а зовсім поруч південніше, у нас населені пункти глибокі липці, і є між ними лісовий масив між цими населеними пунктами, в якому за останні місяці фактично прописалися спецпідрозділи головного управління розвідки Міністерства оборони України Артан, Кракен та інші міжнародний легіон. І от вони звітують про те, що зачистили 400 гектарів лісу. В цьому районі знищили при цьому майже полк окупантів і е, зайняли серйозний район батальйонний район оборони противника. Не все це е, здобутки наших. Якраз спеціальних підрозділів, які під егідою гурмо воюють, отже, під час штурмових дій взято в полон значну кількість росіян, що допоможе повернути з російської неволі захисників України, зачищено 400 гектарів лісового масиву на північ від населеного пункту Липці. І становище загарбників на цьому відрізку фронту погіршене і близьке до безнадійного особливості операції стало те, що вдалося завести піхоту 13-ї бригади НГУ Хартія із незрівнянно низькими втратами при заведенні на позиції, і це приклад чудової співпраці професійних спецпризначенців і лінійного підрозділу. Успішна місія ГУР створює умови для подальшого витіснення російських окупантів з півночі Харківщини. Ну, хоч десь приємно читати про ідеальне фактично злагодження, комунікацію, координацію дій різних наших суміжних підрозділів, спецпідрозділів, бригади НГУ «Хартія», в якої і так дуже добра репутація бойова. Тому от бачимо, що в районі Липців глибоко, попри всю важкість становище, коли росіяни туди вдерлися, вдається це становище стабілізувати. І ворогу наносити втрати, відбивати там наші землі. Ну а далі про Білгородщину поговоримо, про теж історично наші землі, не забуваємо про це. Ми на них не претендуємо, якщо що, але важливо, аби росіяни лапи забрали із наших земель. Тоді і в Журавлівці, і на Білгородщині теж буде. Усе спокійно. Отже, тут у нас іде траса на Білгород вздовж цього населеного пункту, і відзначилася на цьому полі бою бригада Національної гвардії України, третя бригада оперативного призначення Спартан. Отже, як повідомляють наші військові СНГУ, і не тільки повідомляють, але й показують на своїх відео. Їм вдалося тут спалити теж колону бронетехніки Росіян, яка прямувала. В бік українського кордону через цей згаданий населений пункт наші військові дронами успішно вполювали три російські БМП, і от власне це заслуга третьої бригади НГУ. Знищено три російські бмп 2 так називається ця Модель бойової машини піхоти. Групу російських морських піхотинців знищено, які їхали до кордону України. Ймовірно, от вони до пункту пропуску. Ну до кордону точно планували в районі козачої Лопані. Тут траса йде в бік Харкова, і намагалися, можливо, навіть перекинути якесь підсилення під глибоке, де от вже діяла бригада Хартія, і перед тим спецпризначенці ГУР зачистили цю територію. Тобто, можливо, намагалися врятувати вони цей район свого вторгнення на півночі Харківщини. Росіяни втримати. І от їх перехопили по дорозі біля журавлівки. Наші військові. Отже, бачимо, що російські бронеколони горять і на Білгородщині, не тільки на Курщині. Загалом по півночі Харківщини це такі основні новини за останню добу. По Куп'янському району у нас є новини про евакуацію місцевого населення. Йде мова про евакуацію, зокрема й самого Куп'янська, Куп'янська Вузлового, очевидно, там Ківшарівка. І інші прилеглі ключові населені пункти загалом 6 тисяч людей. Майже йде мова про евакуацію такої кількості людей у зведеннях, і звітах, і повідомленнях місцевої влади Харківської ОВА взагалі евакуація на Куп'янщині триває ще точно з літа 23-го року, якщо не раніше, і. Спочатку евакуювали батьків із дітьми, такі сім'ї, де є діти, або в нормальних умовах діти продовжували мешкати, а не під обстрілами на перефронтовій території. Зараз, швидше за все, намагаються евакуювати старше населення, бо люди літні, вони як найважче, скажімо так, покидають рідні домівки, вони прикипіли до них десятки років там прожили. І от зараз на зиму без опалення, без нормальних умов життя. Ці люди в Накуп'янщині будуть дуже страждати, тим паче, що Росія тут активізовує наступальні дії. А отже, і обстріли бомбардування Куп'янська, Куп'янська вузлового і так далі. Це йде мова про відрізок синьківка в бік Петропавлівки, самого Куп'янська. Це йде мова про. Ділянку траси на сватове. Ось тут і знову ж таки російський прорив в районі піщаного. Тут є два села піщаних. Ми говоримо про південніше село в напрямку осколу і переправи через Оскіл, Тут Колесниківку зараз, до речі, окупанти штормлять, атакують населений пункт, який я щойно обвів. І з Колесниківки надходять новини про те, що противник просунувся ще на 200 метрів. Продовжує штурмові дії в межах південної частини села напрямку Перехрестя. Коротше, новини не дуже звідси, і тому не дивно, що населення звідси евакуйовують із цього Куп'янського плацдарму і самої громади Куп'янської. Південніше у нас вже Лиманський напрямок. Сьогодні спілкувалися із пресофіцером в ранковому ефірі 63-ї бригади, яка тут Ворога кошмарить і б'є, але є тут і дуже складні ділянки фронту. 63 третя, очевидно, у нас південніше тримає ділянку. Знову ж таки, я не повідомляю тут ніяких таємниць. Якби ви думали зараз в коментарях писати, що не можна таку інформацію озвучувати, то можна, вона публічно відома. Це йде мова. Про ділянку Терни, Ямполівка Торським, і тут ворога вдається стримувати, випалювати, знищувати техніку. 63-я бригада, зокрема, тут задіяна. На північніше трохи на суміжній ділянці. От окупанти тут зайняли Макіївку і Невський. Два важливих села на річці Чорний Жеребець. Тут є. Такі мостики, переправи через цю річку, які ворог прагне контролювати для того, аби уже атакувати висоти. Я їх зараз синім кольором позначу. Тут йдуть такі висоти, пагорби за річкою Чорний Жеребець. І тут тримають оборону. Відповідно, обладнали позиції наші військові. Над росіяни це знають, бачать і е, намагаються туди вторгнутися, закріпитися в напрямку греківки. Зокрема, прагнуть розвинути свій успіх. Ну і в районі Невського. З Невського вони оприлюднили, маю на увазі російська пропаганда, кадри. Сьогодні там і Міноборони і їхні, і всякі пропагандисти, От такі кадри з дрона показують розбитого села Невське і своїх е, ганчірок трикольорових. На тих хатах, які все ще нагадують оберсами якісь більш-менш цілі будинки. Хоча і ці хати теж дуже потрощені. Бачимо там і то червоне полотнище. Черговий Рейхстаг взяли Асвабаділі, так освободілі. В Принципі, Невське вже було раніше окуповане, потім відбите українськими військами. Зараз бачимо знову туди, окупанти доповзли. Такі доповзли. І от, ну, наші займають зараз висоти на захід від Невського, тримають там. Оборону про цей напрямок Лиманський про цю ділянку пише дуже детально у своєму телеграм-каналі Звіздець Мангусту оглядач Костянтин Машовець. Рекомендую хто хоче дуже детально зануритися в аналітику із переліком усіх військових частин, які задіяні, резервів російських, там ще танкову армію в кишені тримають росіяни під криміною і не кидають її в бій. Тому резерви в Росіян є до 6 тисяч їх Машовець. Так оцінює ситуація. Потенційно може дуже тяжко розвиватися на цьому напрямку, от але якщо коротко сказати, ну томашовець говорить про те, що росіяни прагнутимуть оці два свої виступи в районі Макіївки Невського зімкнути уже за рікою Чорний жеребець, тобто перетнути цю річку, зайняти ці висоти. І отут, накопичивши сили, далі штурмувати вже зрозуміло в якому напрямку їх тут цікавить, зокрема Лиман. Тобто вони будуть або до осколу йти в бік Ізюму, або розвернуться, ну будуть південніше пробувати в бік Лимана. Це все потребує, звичайно, від ворога надзусиль і додаткових резервів, поки ситуація близько не склалася так, аби росіяни собі це планували найближчим часом, скажімо так, цього року чи навіть на весні наступного, але ситуація дійсно негативним чином розвивається останнім часом отут в районі Леману, в районі. Креміної, так і в районі річки Чорний Жеребець. Далі до Торецького напрямку будемо рухатися через Чесів Яр. По часому яру у нас сьогодні змін немає, але читав я. Наших військових, які тут тримають оборону, і пишуть, що ну туманно було це, заважало дроновій роботі останніми днями, але постійно штурми ворога на флангах особливо відчуваються. Де мова про ті ділянки От на північ від Часового Яру, де окупанти тиснуть, намагаючись закріпитися в районі Калинівки, Григорівки, і ділянка між іванівськими ступочками на північ від Кліщіївки. Тут теж були ворожі штурми і атаки без суттєвих просувань. По е, тим часом турецьку по турецьку ми бачимо, що ще невеличка плямка заштрихована в центрі Турецька з'явилася на карті. це означає, що ще декілька висотних будинків вздовж вулиць Василя Стуса Європейської окупанти захопили. От за такими уточненими даними мова йде про шість висоток, які перейшли під контроль окупантів в центрі Торецька. Тони... Бої йдуть за кожен будинок, за кожен під'їзд, за кожен поверх. Часом буває так, що в одному будинку різні поверхи утримують протиборчі сторони, тобто ворожі сторони. І насправді міські бої в Торецьку дуже бачимо. Так напружено тривають їх на невеликому ніби клаптику, так в одному районі це не охоплює фронт усе місто, але от поступово ворог тут тисне. Це означає, що недостатньо сил для того, аби окупантів тут оточити і завдати флангових ударів, так і відрізати їх тут і знищити відповідно. Тобто, приблизно от, вистачає ресурсів для того, аби з ворогом боротися на цьому клаптику в цих кількох кварталах. Але не щоб його пересилити, на превеликий жаль. По Покровському напрямку, тим часом, в сусідньому Покровському напрямку у нас основні новини Селидового знову ж таки стосуються. По, по, по самій ділянці в районі Мирнограда, Покровська, ми якихось зрушень зміщень не бачимо, що в принципі добре. Хоча до самого Мирнограда я повторюсь, ворог доволі близько підібрався, от тут по прямій. Кілометрів 6, напевно, від Миколаївки, де вже окупанти присутні. Але основні зараз зусилля ворога спрямовані на те, аби обійти сели до Веспівдня, і вони бачимо певних успіхів, все таки досягли в цьому. Мається на увазі вже нами проговорене в чомусь вчора і позавчора просування у бік населеного пункту. Вишневе у нас відбувається. Це по залізниці. Тут залізниця йде. Значить, тактика росіян зрозуміла, відома. Вздовж колії сунутись, сунутись вперед. І от ще кількасот метрів вони тут до 600 метрів прогризли вздовж залізниці. Собі такий коридорчик на вишневе. Вишневе їхня ціль не випадково обрана саме така, тому що це населений пункт, де сходяться дороги. На захід від селидового відповідно вони пробують обрізати логістику із селидового. Ми про це якраз вчора детально говорили. Тобто, в разі, якщо ворог виходить на вишневе в селидового, залишається лише дорога і інші там, напевно, якісь грунтові об'їзні менші. Але все це прострілюється і дуже ускладнює ситуацію оборонцям Селидового. Відповідно, почнуться атаки з півдня. Дуже дуже прес, такий е серйозний. Тому по Селидовому ситуація дуже тяжка, погіршується постійно. І От про це пише, зокрема, Богдан Мирошников. Каже, що зараз ну, йде боротьба на виснаження. Важливо тут встояти максимально довго селедове втримати до зимового періоду, коли от логістика навіть з боку ворога буде ускладнена. Але зрештою бої за Авдіївку нам вказують на те, що все минуло осені зиму противник на цьому напрямку на Донеччині атакував в районі Авдіївки. Ну і відтоді бачимо. Що докотилися, боїм до району Покровське і до самого Селидового. І поруч у нас Курахівський напрямок, де оця кишка на Острівське ще трохи видовжилася. Острівське населений пункт, невеличке село на березі водосховища ріки Вовча. В районі ріки Вовча це сусідній уже населений пункт із Кураховим на північний схід від Курахового, сусіднє село. Звідси от і дорога йде на Курахове. Там дамба була частину тут дам зруйновано, і води тут не так багато, як на карті зображено. Однак, це водойма в якійсь мірі все одно буде стримувати ворожі спроби атакувати Курахове з цього напрямку. Але, попри це, звичайно, що тут росіяни будуть розширювати свою присутність, тиснути на Максимілянівку. З півночі і виходити на трасу на Курахове, яка південніше проходить на цю дорогу на Курахове. Теж вони прагнуть тут вийти. І власне діпстейт пише про те, що острівське вже повністю окуповано росіянами. Вчора от, усі ці підтвердження вже надійшли. Цього російського просування саме на Курахівському напрямку найбільше штурмових дій ворога бойових зіткнень нарахував наш генштаб. Це 40 бойових зіткнень за минулу добу лише на цьому напрямку. Про інтенсивність бойових дій можете собі от певні уявлення скласти. Ну і також така ініціатива статистична, графічна, яка візуалізовує війну. UA War Infographics опублікувала картинку. Яка вказує на те, що темпи просування росіян за останні місяці зростали на фронті, і, от, фактично, там від весни від літа до сьогоднішнього часу росіяни захопили в більш як в п'ятеро в п'ять з половиною разів більше території, ніж минулого року, якщо можемо вивести цю статистику на екран. То переконаємося, ми так бачимо за два місяці, навіть за два місяці, так щоб бути точним, Росія захопила в 5,5 разів більше території ніж за 23-й рік. Ну якщо ми собі нагадаємо, бо часто так буває, що за нашуруванням подій у нас забуваються події там, минулого, позаминулого року. То минулий рік у нас проходив загалом під знаком українського контрнаступу, це весна літо. Підготовка проведення контрнаступу, який не був загалом вдалим. Ні, відповідно, росіяни сиділи в обороні і чекали цього контрнаступу, копали траншеї, підтягували резерви, в наступ не йшли. Потім, вже з жовтня минулого року Росія перейшла до наступальних дій біля Авдіївки, і цей наступ триває фактично рік до, до теперішнього часу. Суттєві російські просування були зафіксовані вже так влітку, фактично, і от зараз за останні місяці, коли. Темпи ворожих просувань збільшилися. Це, до речі, знову ж таки інформація, яку варто нагадати президентові України. Бо на одній з прес конференцій Володимир Зеленський на ну, нещодавно говорив, ну як нещодавно, десь вже місяць минув відтоді, що після Курської операції російське просування на Покровському напрямку сповільнилося. Це не так. Насправді, от і бачимо, що і ця інфографіка це показує. Просування пришвидшилось за останні місяці, і з цим треба щось робити. Серед добрих новин минулого дня маємо новини з Запорізької області. Не знаємо точно місця. Наразі я не зустрічав поки що в осінтерів геолокації, але наші військові офіційно прилюднили кадри знищення групи росіян на полігоні в Запорізькій області. Повністю відео не показуємо з сензурних міркувань. Але якщо ви в телеграмі пошукаєте полігон атакам, то швиденько його знайдете на десятках телеграм-каналів. Касетною бойовою частиною було накрито полігон, на якому згромадилася велика кількість російських окупантів. Причому це побудований полігон. Тобто ви бачите, що його там старалися, копали, рили, різні споруди будували. Щоб тренуватися, і цей полігон, він у зоні досяжності атакамсів побудований. Тобто там дуболомів різноманітних, дуже таких з низькими інтелектуальними здібностями людей серед російського командування вистачає, щоб такий полігон побудувати у межах досяжності атакам. Це правильне рішення, побільше би таких полігонів. Будь ласка, тренуйтеся далі. Ми будемо. Стежити за цими об'єктами видно, український дрон пильнував за цими навчаннями і навів відповідно наш Атакамс, який точно прилетів. І наші збройні сили України повідомляють, що не менше про 20 знищених, тобто 200 окупантів згідно з даними об'єктивного контролю. Ну, хочеться завжди більше, але і це дуже і дуже непогано. Десятки знищених окупантів от такий результат цього удару. Ну і буквально. Дуже коротко про сьогоднішній план перемоги презентований у Верховній Раді президентом Зеленським. Отже, президент оголосив ті пункти плану перемоги, які можна публічно озвучувати. Я їх швиденько назву. Хоча я думаю, ви сьогодні цілий день будете про цей план перемоги в новинах чути. Але. Суть така, що на думку президента Зеленського, якщо цей план підтримують, то ми зможемо завершити війну не пізніше, ніж наступного року, тобто 25-го року. Звідки такий оптимізм складно сказати, бо з тих пунктів, які озвучені, ну, такий висновок, в принципі, не випливає, як на мене. Це може бути і доволі довгий процес, скажімо так, завершення війни, якщо навіть ці пункти будуть виконуватися, поясню, що я маю на увазі. Перший пункт запрошення України до НАТО вже зараз. Це стане свідченням рішучості, покаже, що партнери бачать Україну в архітектурі безпеки. По перше, цей пункт можна назвати в принципі післявоєнним, а не воєнним, тому що загалом зараз в серед членів альянсу немає консенсусу запрошувати Україну до НАТО, поки тривають активні бойові дії. А тому і впевненості нема, що взагалі запрошення з'явиться цього року чи наступного року. Взагалі такі запрошення з'являються на ході, Ну озвучують їх в ході самітів НАТО. Позачерговий саміт НАТО цього року поки що ніхто проводити не збирається, наскільки нам відомо. І навряд чи це за ті кілька місяців до кінця року станеться, які у нас от залишаються листопад, грудень, та й усе в принципі. Наступного ж року ми не знаємо, хто буде президентом Сполучених Штатів і хто власне на такий крок з боку США сподвигне інших членів альянсу аби досягти цього взаємного спільного рішення. Це має бути консенсусне рішення. Всі члени альянсу мають десятки країн, мають в принципі понад 30 країн досягти одного однієї позиції, запросити України. Україну до НАТО, навіть саме запрошення воно ж нічого ще не гарантує. За разом із запрошенням в такому разі мають ті гарантії безпеки, що НАТО вже зараз бере Україну під парасольку, і от ті території, які зараз контролює Україна, українська влада і армія, вони недоторканні. Якщо Росія продовжує свої наступальні дії, значить НАТО вступає у ці бойові дії протидіє. Росії не можемо собі повірити в такий розвиток подій найближчим часом. Ну дуже дуже складно. Треба, очевидно, якісь стимулянти приймати, аби е, в, такий, е, в такий сценарій повірити. Другий пункт, другий пункт тобто, перший пункт це на роки. Тобто, якщо наступного року запрошують, то ще кілька років триває імплементація голосування парламентів кожної країни. Туреччина проти буде, Угорщина проти, ну тобто Словаччина, хтось точно буде проти, і це все затягнеться. Другий пункт оборона потрібно нарощувати власне виробництво збільшення допомоги від західних партнерів озброєння. Це все супер, правильні слова, але як це допоможе вже наступного року завершити війну невідомо. І третій пункт стримування Україна пропонує розмістити на своїй землі комплексний неядерний стратегічний пакет стримування, якого буде достатньо для захисту України від будь-якої військової загрози з боку Росії. Ну, це теж гарно, але поки наразі бачимо, що ніхто не поспішає свої війська і додаткове озброєння на нашій території розміщувати в другому пункті. Що там звучала така цікава річ посилення української ППО і спільне з партнерами збивання російської авіації? Це теж про залучення НАТО безпосередньо до бойових дій. тобто, Натівські війська, авіація, ППО мали би збивати не те, що шахеди і ракети над своїм повітряним простором, чого вони зараз не наважуються робити, так а російські літаки мають збивати що над лінією фронту чи за лінією фронту на території України, і це по суті вступ НАТО в війну проти Росії. А чого зараз захід ну дуже максимально уникає робити? Тому повірити в те, що і другий пункт буде повністю виконано або навіть суттєво виконано. Ну наразі складно. Ну і так далі. Четвертий економічний пункт. Я не буду його зачитувати. Це про посилення української економіки, яка дозволяє ця економіка протистояти ворогу. Це все правильно, але це все знову ж таки не дає гарантії того, що. Війну буде завершено в ті терміни, в які сподівається і завершити український президент. Що думаєте ви з приводу цього плану перемоги? Будь ласка, пишіть у коментарях, які з приводу всієї почутої інформації в нашому огляді. Ну а я вам дякую за увагу. Побачимо завтра у новому огляді карти бойових дій.